Вже він більше дзвонити не буде. Ну і правильно. Але ти, ну що я? Я просто подзвонив знати, що тут такого. Якщо часто дзвонити, батарея буде сідати скоро. У мене батарея на 5000 мА. Скільки? Ша, не панікуй. Я не панікую. Бачиш, що робиться? Ого, ну і бараки тут. У нас села зовсім не такі. У нас села роботящий народ. Але не всі. Що значить не всі? Бухати у нас люблять, як не крути. Правда? Багатьом це не заважає. А ти що, не бухаєш? Вчора випив літру пива, а що? Та нічого. Просто всі бухають. Я щось не поняв, на що це ти натякаєш. На то, що ми всі п'ємо потрохи. Ну і що? А що тут погано? Та нічого, просто суть в тому, що ми п'ємо. Чи якісний алкоголь. Неякісний я не п'ю, наприклад. Краще дома гнати. Дома гнати? А ти що, не знав? Та знав, але треба технологію знати. Технологія не проблема. Зараз в інтернеті все є. Та й час треба мати. Як бухати, в тебе час є, а гнати треба вміти. Насправді не складно навчитися. Все воно не складно навчитися. Просто треба хотіти. Ну ти рівняєш річ несправедним. Ми з чуваками собі сходимося. Оце. Отут показана інструкція самогонного апарату. По спеціальній технології. Нелегко, але купляти дорожче. Ну як його зробити? Це в нас на Україні ще алкоголь дешевий. На Заході зовсім другі ціни. Та знаю я про ціни. Що ти знаєш? Які ціни знаю? Знаєш, кажеш. І зарплати знаю. Ще що ти знаєш? Я знаю, як свою роботу робити. Ти роби свою роботу. Але ще є справи, крім роботи. Так, є справи. Я все життя на зарплату живу. Ой, та я маю на увазі, зарплати в нас не такі вже й погані, якщо ціни прирівняти. Бо ціни в нас нижчі. Я знаю, що треба час, щоб все стабілізувалося. Економіка – це не так просто, як здається. Я все розумію. Влада намагається нам допомогти. Відбій, він на нашому боці. Так, я з вами. Пістолет направила, з ким я маю бути? Володимир Іванович, ми це запишемо на службову невдалість чи як? Службову невдалість, скажете, а як стосовно підкріплення? Де була Національна гвардія? Але ми відправили 5 тисяч правоохоронців. 5 тисяч недостатньо. А що ви хотіли, щоб ми з сусідніх областей поліцію відправили до вас? Чи ви думаєте, ви такий один? Чого мовчите? Я бачу, вам так добре сидіти в кабінетах.